9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські окупанти не припиняють обстріли на сході України. Попередньої доби під ворожим вогнем опинилися захисники Новотошківського, Лебединського та Березового. Бойовики застосовували потужні, заборонені мінськими угодами калібри. Атакували з гранатометів різних систем, кулеметів та стрілецької зброї. В українському війську без втрат. Україна ініціювала спеціальне засідання Генасамблеї ООН щодо тимчасово окупованих територій. Дебати відбудуться 20 лютого. Від Києва участь братиме міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Говоритимуть про російську агресію в політиці, економіці, соціальній та гуманітарній сферах. Троє американських сенаторів прибудуть сьогодні до Києва. Українську столицю відвідають демократ Кріс Мерфі і республіканці Рон Джонсон і Джон Барасо. У Сенаті вони відповідають за співпрацю у сфері європейської та регіональної безпеки. У спільній заяві напередодні візиту зазначили, планують зустрітися з президентом Володимиром Зеленським і наголосили, мета поїздки – підтвердити, що Україна залишається стратегічним союзником Вашингтона. Пропустити швидку. У Миколаєві патрульні провели експеримент. Вони супроводжували карети невідкладної допомоги і штрафували тих, хто не поступався дорогою. Чи багато знайшлося свідомих водіїв, розповість Марина Михайловська. Сергій Гуцуляк – фельдшер з 30-річним досвідом. Каже, кожен виїзд на швидкий – це відповідальність і непередбачуваність. Щоб дістатися до хворого, є 10 хвилин. Та навіть у невеликому Миколаєві для медиків це може перетворитися в надскладне завдання, особливо в години пік. Чаще всього визов – це життя людини. Навіть коли ти їдеш на визов, це не завжди… Тобто ми практично можемо не знати, що відбувається на місці. Поэтому мы всегда торопимся и всегда необходимо как можно быстрее доехать до места вызова. Увага на перехресті! Швидку супроводжують патрульні. За декілька хвилин після виїзду – перша зупинка. Спецсигнал проігнорував водій іномарки. Обирайте камерами, еще раз говорю, тупили, що? Бачите, водитель не хоче спілкуватися. Приватний транспорт, маршрутки. Водії поступатися швидкі не квапляться. Чого не можна активніше слідкувати за дорожнім рухом і більш швидше реагувати на ту ситуацію, яка складається навколо вас? Ну, куди мені повернути направо? Та ви максимум повинні прийняти до краю проїжджої частини. А ось водій цієї вантажівки грубо порушив правила. Тепер на нього очікує штраф – 510 гривень. Водитель газона не пропустив. Машину скорої допомоги двигається з красними світлами і світовими сигналами. Якщо б я з великою скоростю, я мог би зробити аварію, якщо б вони пропустили. Патрульні наголошують, спецсигналами користуються швидкі, рятувальники і поліція. Випадки, коли миколаївські водії ігнорують сигнал, трапляються значно частіше, ніж за це виписують штрафи. За рік притягуються не менше десятки водіїв за такі порушення. В основному ми не виписуємо, тому що водії, які прямує терміновий якийсь виклик, наприклад, патрульний поліцейський, його навіть не пропускає, але йому все-таки потрібно доїхати на даний виклик для того, щоб надати допомогу. Спецоперація «Увага! Спецсигнал» триватиме по всій Україні ще 2 тижні. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», новини, Миколаїв. На Тернопільщині затримали наркодилерів, які торгували психотропами. Товар збували через інтернет-магазин, організували наркобізнес 2 братів. Мали спільників у 5 областях. За рік проти законної діяльності вони заробили понад 20 тисяч так званих закладок. Під час обшуків, а їх провели одночасно в кількох регіонах України, у торгівців вилучили понад 3 кілограми зілля, інструменти та гроші. Виявило 22-24 тисячі закладок. Це в Полуцьку 9 тисяч закладок. Коваль – 4 тисячі, Тернопіль – 7 тисяч і Рівне – 3 тисячі, Хмельницький – 1000. Вчора ми заблокували ще десь 100 закладок по регіонах. Що це означає? Ми злочинці, коли йшла реалізація, ми побачили на їхніх сайтах, де було 100 закладок, де мали придбати наркозалежні. А на Закарпатті затримали іноземця, який перевозив наркотики. У його автомобілі знайшли понад 2 кілограми метамфетаміну. Речовину та автомобіль правоохоронці вилучили, чоловіка затримали. Перевізникові загрожує до 12 років ув'язнення.
Наразі проводяться подальші заходи на встановлення інших осіб, які можуть бути причетні до зазначеного злочину. В рамках кримінального провадження зазначеного громадянина затримано в порядку статті 208. Рибалки проти узаконеного браконьєрства. Активісти громадських організацій прийшли до урядовців із вимогою припинити безконтрольний промисловий вилов. Кажуть, такими темпами в річках невдовзі зникне вся риба. Якого рішення дійшли, розповість Ольга Клюєва. Українські річки можуть залишитися без риби, якщо не обмежити промисловий вилов. Активісти принесли до міністерства документи, які свідчать, що промисловики регулярно порушують квоти і виловлюють у 5-6 більше, ніж дозволено. А гроші за незаконний збут приходять повз бюджет. Тому учасники акції вимагають запровадження на законодавчому рівні жорсткого режиму контролю за рибальським бізнесом. Була акція промисловиків, які вже вони нагло потребують і требують від Держбагентства випустити їх на воду без цього режиму. І вони вийдуть і будуть черпати цю ікрину рибу без норм та правил, які встановлені в цьому режимі, ну і вичерпують її тоннами. Ми всі тут зібралися, щоб це не трапилось. Риба з українських річок зникає на очах. Науковці з Інституту зоології підрахували, що за 20 років втрачено майже половину популяції річкових риб. Риба просто знищується. За останні 5-10 років обриненої риби практично немає. Залишається риба розміру, яку просто не можна виловлювати сьогоднішній день. І це є, скажімо, вже катастрофа рибацької галузі. Також рибалок обурює, що промисловий вилов триває навіть під час нересту. Таке відверте браконьєрство часто прикривають науковими дослідженнями. Вони продовжують виловлювати промислову рибу тільки в нерест. Ікрину рибу, яка має відтворюватися, а в цей час вона йде на переробку, на торгівлю. Рибалок почули. Профільний міністр вийшов до протестувальників і пообіцяв вивчити надані документи і врегулювати контроль за промисловим виловом. Це державницька позиція. Подобаються вони кому чи не подобаються, ми вийдемо на ті режими, які будуть компромісним варіантом. Баланс рибалок і баланс промисловиків ми будемо намагатися витримувати. Я думаю, що пріоритетом має бути розвиток аквакультури в Україні. Урядовці шукатимуть баланс між економічними потребами рибного господарства та охороною довкілля, опираючись на європейський досвід. А у більшості країн Європи вилов річкової риби у промислових масштабах взагалі заборонений. Ольга Клюєва, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». В Україні масово закривають протитуберкульозні медустанови. Уже 1 квітня розпочинається другий етап медичної реформи, відповідно до якого держава істотно обмежує фінансування профільних закладів, диспансерів чи санаторіїв. Чи готові до новацій пацієнти і лікарі, розкажуть наші журналісти. Миколаївська область – колишній обласний тубдиспансер, віднедавна комунальне некомерційне підприємство. У рамках нової стратегії розвитку протитуберкульозної допомоги населенню заклад готується до масових скорочень. Мінус 50 працівників, сотня ліжок. У нас скорочується 4 санітарочки, 2 медичних сестри, старша медична сестра, майже половина відділення. Керівництво закладу каже, пацієнтів небагато, мовляв, 250 ліжок на область їм вистачить. Утім, робота в нових умовах передбачає і зменшення терміну стаціонарного лікування. Замість 2 місяців тепер буде 1. Фтизіатри переконують, цього замало. Стаціонарний має бути етап до тих пор, поки ми точно не будемо знати, що пацієнта стало улучшення. І клініка рентгенологічна, і улучшення по посівам. Тобто ми повинні знати, що схема лікування ефективна для цього пацієнта. В новій державній стратегії акцент зроблено саме на амбулаторному лікуванні. І це непокоїть медиків. Я думаю, що первична служба не вполне готова оказувати цю услугу нашим больним. В ліченні больних туберкульозом. А це вже Закарпатська область. Дитячий туберкульозний санаторій «Човен». Тут нині лікується 160 дітей, а за рік більш як 1000. Однак зараз робота єдиного на Закарпатті дитячого туберкульозного санаторію під загрозою. Ми зареєструвалися, ми дістали нову ліцензію. 27 пакетів, які надані НСЗУ. Наші послуги там немає. Добро, з того нічого не буде. Будемо усугублятися. Ця страшна хвороба туберкульоз. А от у Чернівцях дитячий протитуберкульозний санаторій уже ліквідували. Минулого тижня за відповідне рішення проголосували обласні депутати. Приміщення мають звільнити до 1 квітня. Надія Кирян привозить у цей санаторій 6-річного онука тричі на рік. У дитини астма. Обов'язково це потрібно лікування. Ці масажі, ці лікування, оці шахти тут. А де ми будемо їхати? А на
Я не знаю, якщо закрити, куди ми дітей будемо возити. Батьки хворих дітей написали заяви із проханням скасувати рішення про закриття. Та чиновники пояснюють, ліквідація медзакладу – єдиний вихід. Утримувати санаторій надто дорого. Справді, в нас є можливість їх оздоровлювати і, скажімо, по путівках в Одесі, в Яремчі, і закупляти так само такі послуги в інших областях. То чи будуть місця в тих санаторіях за умови масової ліквідації цих закладів по всій країні – невідомо. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер». Від китайського коронавірусу COVID-19 вже померло 1383 людей. Число заражених зросло до 65 тисяч. Як медики пояснюють такі цифри і коли чекати вакцини проти нового штаму небезпечної недуги, розповість Світлана Чернецька. Приголомшливі цифри з Китаю. Лише за один день 15 тисяч нових випадків ураження коронавірусом. Утім, приводів для паніки немає, адже причиною такого стрибка стала нова система підрахунку. Тепер до статистики з COVID-19 вносять не лише пацієнтів з підтвердженим діагнозом, а всіх хворих з ознаками легеневої інфекції. Ми точно бачимо, що поза межами Китаю вірус поводиться неагресивно. І це добра ознака, оскільки це дає змогу підготуватися та зробити все можливе, щоб стримати поширення інфекції. Науковці покладають великі надії на створення вакцини проти COVID-19. У цій лабораторії в Лондоні б'ють усі рекорди з продуктивності. Зазвичай на виготовлення сироваток йдуть роки. Тут обіцяють упоратися до грудня. Нині ми тестуємо цю вакцину на мишах і сподіваємося, що за кілька тижнів зможемо визначити результат. Побачимо аналізи крові, реакцію їхнього організму на коронавірус. Лондонські науковці стали першими у світі, хто почав випробовувати вакцину на тваринах. Над розробкою сироватки працюють також у Китаї, США, Євросоюзі та Австралії. Щодо вакцини, ми вже маємо 4 потенційних кандидати. І дуже ймовірно, що за 3-4 місяці одна чи дві лабораторії зможуть перейти до тестування на людях. А це вже чималий прогрес. Ця вакцина з'явиться надто пізно, щоб зарадити епідемії. Але в разі нового спалаху вона буде незамінною допомогою, кажуть медики. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Черкасах всією громадою збирають гроші на реабілітацію 11-річної Вікторії Слободяник. У дівчинки ДЦП. Через прогресування хвороби дитина не могла себе самостійно обслуговувати. Але восени, завдяки небайдужим, вдалося зібрати кошти на операцію. Тепер попереду дороговартісна реабілітація. Мама, не все, давай. Все. А тепер спинку вирівняй, давай. Розслабляйся, все хорошо, все. Ось так минулого літа через білі сльози Віка вчилася ставати на ноги. У дівчинки ще в 9 місяців діагностували ДЦП. І щороку хвороба тільки прогресувала. Щоб здійснити своє найзаповітніше бажання – ходити, дитині потрібна була операція на суглобах. Завдяки нашому сюжету необхідну суму на неї швидко зібрали. І тепер Вікторія на півдорозі до втілення мрії. Нам зробили спочатку тазобедрене, сюди вставляли спіці. От. Спочатку робили з однієї сторони, тоді так же само з другої сторони. Тоді за колінками нам зробили надсечки. Вікторічка, повернись трошки на бочок, покажи. Повертайся, зайчик, не бійся, повертайся. Після 6 операцій дівчинка була прикута до ліжка. Доки рани не загоїлися, їй не можна було рухатися. А тепер навіть потрібно. Уже тиждень з допомогою мами Вікторія наново вчиться сідати. Перед процедурою колінця малечі мама обережно змащує знеболювальним. Тільки, мам, треба, щоб їх можу, ти їх не перегинала. Бо... Так, не бійся. А ну давай пробуй розвертатися, піднімайся. Давай, сонечко. Отако, молодець. Шанси самостійно стати на ніжки після операції у Вікторії є, кажуть медики. Але поки що потрібно активно розробляти суглоби. Можуть бути контрактури знову, і тому, якщо пройти курс реабілітації, то чим швидше реабілітація, тим швидше дитина встане на ноги. Удома Світлана, як може, працює з донькою, та цього замало. Дівчинка потребує професійної реабілітації, не в домашніх умовах. Тут треба хороші фахівці, бо ну, самостійно ми це все ну, не розробимо. Ну, нам до октября місяця треба розробляти ноги постійно. Постійно. Ну, переривчик можна недільку зробити.
Щоб повноцінно ходити, Вікторії потрібно пройти щонайменше 4 курси реабілітації. Один коштує майже 50 тисяч гривень. Світлана у розпачі, адже таку суму їхній маленькій родині взяти просто ніде. Тож знову сподіваються на допомогу небайдужих. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Допомогти Вікторії повністю відновитися може кожен. Для порятунку дівчинки важлива кожна гривня. Необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у рубриці «Ми допомагаємо». У Сирії заявили про успішне перехоплення ракет, які Ізраїль випустив по Дамаску. Припускають, військові хотіли знищити іранські військові склади неподалік сирійської столиці. В армії оборони Ізраїлю інформацію не коментують. Минулого тижня Тель-Авів атакував позиції сил Асада та іранських бойовиків поблизу Дамаска. Тоді загинуло 23 людини. В Антарктиді відколовся велетенський айсберг завбільшки 300 квадратних кілометрів. Видовище зняв супутник Європейського космічного агентства. Після потрапляння у воду айсберг із льодовика Pine Island почав дрібнитися на менші частини. Кілька днів тому в Антарктиці зафіксували температуру майже 21 градус. Це найбільше за всю історію спостережень. Вулкан Попокатепетль прокинувся у Мексиці. Уночі викинув у небо стовп диму завишки 1,5 кілометра. З кратера почала витікати лава. Місцевих жителів закликали триматися від вогнедишної гори подалі. Цей вулкан – один із найактивніших у світі і друга за висотою гора у Мексиці. Останній він нагадував про себе місяць тому. У Пекіні до Дня Святого Валентина пропонують незвичні подарунки. Одна з квіткових крамниць до кожного букета додає антисептик для рук. Так намагаються заспокоїти клієнтів і захистити від коронавірусу. Більшість магазинів і торговельних центрів у китайській столиці зачинені. Містяни уникають людних місць, здебільшого залишаються вдома. Тож на традиційні прибутки в День усіх закоханих крамарі не сподіваються. Один покупець замовив букет і попросив перед доставкою обробити його дезінфекційним розчином. Це й надихнуло мене додавати до букетів антисептики. Через вірус зараз така паніка. Під час спалахів епідемії я зазвичай зачиняю свій магазин. Але ж не можна підвести постійних клієнтів у День закоханих. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.